Олександра Миколаївна показує свою кімнату. Тут кілька ліжок, холодильник та електроплита. Власне, дім у Красногорівці пенсіонерка покинула в 2014-му, коли там розпочалися бойові дії. Прихистили жінку в будівлі колишнього дитсадка, відтоді ніякого ремонту тут не робили. А власних грошей на це в переселенки не вистачає. Нічого ніде не діла. Ось як зайшли в цю кімнату. Ну, в кого є здоров'я, звісно, ремонт собі ділає. А я за що я зробила? І лікарства купи, і від серця, і давлення, і кушать купи, все купи. А ще за що общагу платив 1200. За оренду приміщення люди не платять, віддають кошти лише за комірне. Втім, у будівлі газу та опалення немає. Кожного електрообігрівачі додому повернулися б з радістю, каже переселенка Катерина. Проте оселі розбиті, а відновлювати їх ніхто не хоче. Матеріали виділяють. Да, мы вам дадим и кирпич, дадим и шифер, дадим и лес. Все, что дадите. Но вы ищите рабочих, оплачиваете им работу. Представьте себе, мне крышу восстановить одну, перекрыть. Мне минимум надо 15 тысяч. Я смогу при своих доходах? Мне и года не хватит, мне 10 лет не хватит, чтобы я собрала только на одну крышу. Чиновники запевняють, із задоволенням відновили б всі тимчасові помешкання переселенців, однак коштів на це в міському бюджеті немає. Можна було б і вікна замінити, можна було б і вхідну групу. Це у нас все розсітано, це у нас все є. Посмотрим, не пойде початок року, може бути, все-таки ми це і зробимо. У міськраді зазначають, проект будівництва нової багатоповерхівки розробили. Якби держава фінансово допомогла Кураховому її звести, то половину квартир можна було б виділити переселенцям. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».